коронавірус є, хвороба не є легка, як інколи стверджують. Пояснюють, нараз ми чуємо, така як грип, але мені з цього теж дуже дивно, бо і грип не легка хвороба, а коронавірус – це далеко не грип. І приблизно з січня ми почали готуватися. Тобто ми розподілили, куди йдуть основні хворі при появі коронавірусної інфекції і куди йдуть хворі, які з іншими інфекційними патологіями, бо вони нікуди не зникають. Ми тішимося з того, що введений був карантин 12 березня. Багато хто зараз обговорює про те, що, можливо, він був зарано. Можливо, його треба було пізніше. Але я дякую за те, що з 12 березня дали час нам підготуватися. В мене в відділенні зараз госпіталізуються малесенькі дітки з 2 місяців з різними іншими інфекційними патологіями. Я добре знаю, що загальноклінічні аналізи я маю провести протягом 2 годин. Я не можу таку маленьку дитинку відправляти по Львову в різні лабораторії. Ми маємо зробити так, щоб в наших руках можна було надати базову оцінку стану дитини чи хворого дорослого пацієнта і виставити попередній діагноз і якнайшвидше. Для цього нам треба якісне медичне забезпечення в нас на місці. Друга умова – це комфорт перебування. Ми мусимо бути в комфортних умовах. Ми всі звикли в комфортних умовах бути. Ми маємо мати чисту постіль, ми маємо мати гідні ліжка, щоб мамі з дитиною було комфортно. Ми не можемо дозволити собі, дитина лежить, мама сидить. Психічний стан мами є дуже важливий, психологічний, так? При тому, коли в неї хвора дитина. І оці всі комфортні умови ми маємо забезпечувати різними силами. Наприклад, минулого року я започаткувала проект «Через посмішку до здоров'я». І організовуємо кімнату глядача у відділенні. Тобто ми розуміємо, що ми є інфекційний стаціонар, і ми маємо ще діяти за тими правилами, як інфекційного стаціонару. Але ми під ці правила підбираємо, що нам може підійти. Коли я бачу, що я є потрібна, так, і мені допомагають, це, напевно, як досягнення всього, що ти робиш. У нас дуже часто поступають дітки з неблагополучних сімей. У нас поступають малозабезпечені. Так? І в мене завжди є ті волонтери, які в кожну хвилину, коли я їх попрошу, вони підвезуть додаткові засоби харчування. Вони контактуються з Центром захисту дітей і молоді. Тобто, вони беруть на себе таку дуже чітку громадянську позицію, позицію допомагати. То саме, що робимо ми. І нам це полегшує роботу, тому що ми займаємося діагностикою, лікуванням і хочемо, щоб дитина щасливо пішла додому. Коли ми відчуваємо, що ми їй потрібні, коли ми відчуваємо цю підтримку, ми можемо більше. Ми хочемо далі працювати. Волонтери забезпечували нас ліжками. Ми укомплектували повністю гарні палати з мебелі, яку доставили нам волонтери, саме Народна самооборона Львівщини. Ми користувалися, наприклад, в нас є якийсь медичний інструментарій, апарат, в якому де щось поламалось, якась запчастина, так? То волонтери допомагають її придбати в чим найшвидший спосіб. Це забезпечення само по собі індивідуального захисту. Коли ти кажеш, що вам потрібно, я кажу, хоч би кілька респіраторів, а тобі їх привозять ящик. Так? Це приємно. Вони дбають за нас, за те, щоб ми мали більшу змогу дбати про пацієнтів.